28 січня щороку відзначають Міжнародний день захисту персональних даних. Свято заснували для того, аби користувачі глобального павутиння навчились дотримуватись правил поведінки в мережі. Адже інтернет, попри безліч переваг, має і багато загроз. Одна з яких – доступ до персональних даних, які з легкістю можуть стати здобиччю шахраїв. Закон України про захист персональних даних взагалі визначає під персональними даними це будь-які відомості, які можуть ідентифікувати особу. Тобто це можна розглядати прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, проживання, номер телефону, електронна адреса тощо. Персональні дані використовуються не тільки для ідентифікації людини, а й для злочинних дій, таких як доступ до ваших фінансів, реєстрація від вашого імені на різноманітних сайтах, розповсюдження будь-якої інформації. Аби не стати жертвою шахраїв, не використовуйте занадто простий пароль для своїх соцмереж та регулярно змінюйте його. Пароль потрібно великі, маленькі цифри, так як все описано зазвичай. Не нехтуйте цим і не робіть пароль 1, 2, 3. Кожних півроку бажано міняти пароль на всякий випадок. Хакери і викрадачі цифрових даних стають все більш винахідливими, тому найкращим захистом від кіберзлочинців буде перевірка всіх імейлів та запитів. Навіть якщо ви впевнені, що знаєте компанію, перейдіть на її сайт і самі все перевірте, чи дійсно вам потрібно робити будь-які дії. Особливо це стосується онлайн-покупок. Якщо ви вирішили придбати товар на якомусь сайті, обов'язково перевірте його ліцензію. Сайти без ліцензії – 100% загроза. Крім того, усі сайти, які на ринку працюють легально, користуються лише дозволеними законом програмами для оплати. Якщо ви вводите реквізити банківських рахунків, ви проплачуєте, з вас якісь кошти списуються, так зазвичай ви нічого не помічаєте, але ви в час, який час ще, ви можете подивитися, що на вашому рахунку 0 гривень. Всі відоси вони сплять і чекають, поки не настане вабанк якийсь або джекпот. Важливо розуміти, що у 21 столітті персональні дані, розміщені у мережі інтернет, піддаються ризику і захищати їх потрібно завжди. Спеціалісти дали кілька порад, які допоможуть захистити свої дані у своєму ж комп'ютері. Ні підозрілим сайтам, лише складні паролі, регулярне оновлення антивірусом. Варто читати так називаємо згоду чи заяву на обробку персональних даних, де, зокрема, зазначається, чи має право передаватись іншим особам дані, персональні дані. Це будь-який номер телефону, електронна адреса тощо. Крім того, якщо особа встановить, що її персональні дані були розповсюджені, вона має право відкликати свою заяву або згоду на обробку персональних даних. Також уникайте громадських комп'ютерів і відкритого Wi-Fi. Не відкривайте підозрілі повідомлення, а тим більше не переходьте за посиланнями, отриманими з невідомих джерел. Вікторія Зенба, Павло Євтемій, Олександр Саричів. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.